Розкажи, як ти взагалі прийшов в ММА, в К1 і всі морства? Весь мікс файтси. Ну, почалося з армії, я закінчив служити у 2013 році. Після 2013 року мене друг привів в клуб «Вікінг», який називається теперішній, на фріфайт, вільний бій називається в переводі. Дуже цікавий вид спорту, мені сподобався, адже там, ну, там реально треба і боліві, і задушливі, і ударна техніка була, ну, різно, як сказати, розвиває дуже сильно. І після того я почав займатися по фріфайту, виступати, в Україні виступав. Потім навіть раз було в Польщі, але не пам'ятаю, чи фріфайт, чи міксфайт, бо ну, в Польщі раз їхали в цій федерації. Ну, звичайно, цікавий вид спорту. Після того я мав паузу, у мене десь 2 роки пауза була, я не займався нічим. І звернувся до Олексія Грошика, клуб «Вікінг», на рахунок того, що хотів вернутися в цей спорт. Мені дуже подобається, адже ну, це, без спорту це не життя. Це не те, що хотілося б мати. І ми почали, але ми почали з кікбоксинга, тайського боксу. Ми почали з ним тренуватися, пробувати щось виступати. Перші наші такі серйозні змагання було це в Польщі. Чемпіонат світу за версією, не пам'ятаю, яка версія, розігрувався пояс. І ми виступили, вдачно виступили, я взяв перше місце, переміг їхнього знаменитого поляка якогось, не пам'ятаю їхнього, якщо чесно, там, чемпіон 2017 року їхній, він там, одним словом, це любимчик їхній був, там ми його перемогли, нокаутом в другому раунді. Після цього запропонували нам по міксфайту виступати. Також згадав своє минуле по міксфайту, почали боротися, почали запрошувати спарних партнерів, боролися, ударну техніку покращували. І це перший серйозний такий турнір, це був в Китаї. Це були зуби тигра, це було 3 бої за вечір потрібно провести. До цього ми з Олексієм ну, надзвичайно сильно проробили роботу, як в плані фізичної, так і психологічної, і моральної, і все підряд там було. І за вечір я здобув перемогу 3 поєдинки, 3 досрочно в першому раунді. Якось так. А до армії ти з якимось спортом займався? Ні, до армії в мене такі фізичні були вправи. Тобто турнік брився, як то кажуть в народі, просто не курив, ніколи не пив, старався вести здоровий образ життя. А в яких це військах так добре вчать питися, що зразу прийшов? Морська піхота. Феодосія, так. Це морська піхота, 3 роки за контрактом там відбув. В 13-му це до якого там місяця? Я вже не пам'ятаю. Це ні, початок 13-го, це в 12-му дебільнувся 24 квітня 12-го року. Угу. 12-го року, і потім у мене був перерив невеликий до 13-го, там декілька місяців. Це та морська піхота, яка потім вийшла і в Миколаїві базувалася? Так, все вірно. Це морпіхи, вони зараз в Миколаїві. Один з небагатьох підрозділів, який вийшов на територію. Це правда. Їх, ну, вони там дуже серйозно до останнього чекали. З місцевими там жителями сутички були, потім російські війська прибули до них. І вони вже, ну, там кількість була дуже велика російських, наша була набагато менша, і вони перебазувалися в Миколаїві. Ну, про це можна ще багато говорити, я про це ще буде окреме питання в кінці. Всі ці види спорту. Для звичайного обивателя на слух це все різне, так? А як щодо підготовки до того, що ти показуєш на рингу, наскільки воно близьке, наскільки воно різне? Ну я скажу, це міксфайт, це така штука, це змішаний набор, в плані тому, що тут мішається і як база боксу, база вільної боротьби, база джиу-джитсу, задушливі боліві прийоми. Тобто це все зібране. Добре, коли ти маєш якусь конкретну базу, чи ударну, чи вільну боротьбу, чи ну, щось такого плану. Але якщо це все разом взяти, це смертельно. Це такий вид спорту, який ну, практично людина універсальна, вона все може. Як на землі, так і в стійці, так і на задушливих прийомах. Ти зараз в Польщі ти переміг, ти став інтерконтинентальним чемпіоном світу, правильно? Так. Прийдеться захищати, я так розумію. На березень місяць у нас запланована зустріч, також цей пояс будемо захищати. І побачимо, кого поляки цей раз виставлять. Це в Польщі буде бій? Польща, так. Угу.
Оцей турнір з УВТ-гра, так? Це, так розумію, повністю комерційний турнір, так? Так, так, повністю. І як ти туди попав? Це тренер туди, є окремий менеджер, чи тобі позвонили, сказали? От... Скажу чесно, ну, я не в курсі деталей. Мені сказав тренер, що є бій в Китаї, я йду, ну, за пояс. Вони розіграли пояс і потрібно готуватися, а далі, як він з менеджером висов, чи він на... З китайського менеджера, можливо, там десь мав якісь підв'язки. Ну, я цього вам не скажу, бо це якби це їхнє вже. Моє, як сказати, моє діло — це готуватися. Вчасно готуватися, дотримуватися режиму і просто робити все для того, щоб перемогти. Розкажи, як тебе взагалі проходить підготовка? І зараз як підходила підготовка до Зубра, я так, скільки я зрозумів по інстаграмі, вона тривала 2 місяці. Повно 2 місяці. Це було тренування, тренувальний процес закладений, реабілітація, також масажі були, це були, як сказати, ну, духовні настави, там з тренером спілкувалися на рахунок того, щоб не переграти, адже дуже багато спортсменів переграють. Ну, це потрібно просто 3 бої за один вечір. Це, ну, надзвичайно, типу, морально, типу. Тиск такий сильний дуже, тому що це не тільки фізуха, треба перебороти себе всередині. І в нас понеділок-середа-п'ятниця це було стандартно, це лапи, спаринги робили, працювали. Вівторок-четвер більше наборювались фізуху, працювали. І так інколи по 2 рази в день було. Не рахуючи того, що субота, неділя, це, наприклад, якщо суботу ми там мали спаринги, то в неділю ми вже в баню йшли, це вже розслаблялися. Також, ну... Чоловік, реабілітація. Але, наскільки я зрозумів, фізпідготовкою в тебе інший тренер займався, правильно? Так, Андрій Лабич, такий дуже хороший, знаменитий такий тренер, не знаю, чи можна говорити, але він дуже хороший. Він як фізично, функціонально, він дуже підкована людина, він сам майстер спорту по легкій атлетиці, і він знає біомеханіку людини, рухів цих всіх, і фізичну підготовку він конкретно він займався. Тактичною, ударною — це Олексій Рошак. Фізичною — Андрій Лабич, а боролися ми з ким, як сказати, кого знайшли поважче, з тим і боролися. Адже з нас також, ну, важко знайти важких противників, більше 180, а хочеться чим більше, тим краще. Адже ті, що в Китаї були, він і 120 важить, там і один такий, і 130, що він в фіналі був. Це потрібно навіть фізуху самому відчути цю масу на собі, 130 кілограм. Адже коли на тебе лягає, ти починаєш просто якась паніка, починає, ти до цього працював з 84 кілограмом, а він важить 120-130 кілограм. Скільки тебе проблем взагалі зі спаринг-партнерами? Не просто дуже велика? Є проблема така, ну, адже ніхто не хоче получати, а ще й за безкоштовно. Та є друзі, які, Слава Кріпнявський, які згодились працювати зі мною, за то, щоб, ну, допомогти. Він майстер спорту по боксу, також важка вага в нього, 100 кілограм, десь 102 кілограми, але чітко працює, класно. А так більшість, ну, надзвичайно важко, взагалі, на Західній Україні з важкою вагою. Ну, чомусь, я не знаю, ну, в принципі, є габаритні, є і хлопці, молоді хлопці, які мають перспективні, ну, вони чомусь таке для себе люди. Яка вага зараз? У мене зараз 118-117. Це на міжсезонні, ти між боями на бій ти набираєш чи скидаєш? А у мене, як таке, ну, я, в мене регулярно, ну, максимум, що в мене було, це зимою 125. Це як медведь постійно їв, він ще не робився 25 болда, а зараз трішки скинув 117-118 кілограм важу. Але такої робочої ваги, тобто я мені все чую. Я весь час був тяжка вага, і мені я ніколи не слідкував за тим, що я там маю більше, що маю менше. 93 плюс, так все. Це там 160, 140, 150. Як зараз твій тренувальний режим? Скільки там тренувань? Тиждень, день, що ти робиш? Зараз ми для того, щоб після цього турніру зуби відійшли трішки, зараз у нас спад такий пішов, спад форми. Ну, стараємося через день працювати, інколи вже кожен день, але легше тренування. Ну, можна сказати, поступово набираємо форму до наступного змагання, наприклад, до березня місяця, це що буде захист поясу. І ми тоді почнемо вже за 2 місяці до цього, почнемо вже кожен день, інколи по 2 рази в день. Зараз таки втягуємося в процес тренувальний. Угу. Що тоді є? В тебе, я так розумію, з того, що там десь в інстаграмі писав в коментах людям, ти їшся все, що тобі є. Все, що є, все, що дивіться, все, що їм, все, що маю їсти. І я якось це ніколи не переживав, адже все, що я з'їм лишнє, я на тренування зжену це все, і в мене з цим проблем немає. Хоч скільки ти зараз пройшло тренування, фактично пройшло десь 10 чи 11 повноцінних раундів, так? Це викид калорій, калораж величезний. Скільки тебе взагалі прийомів їжі і що ти приймаєш? Ну, щось таке калорійне, щоб ти догадав. Ось, скажу чесно, люблю зразу м'ясо. М'ясо, перш за все, це навіть бути саме жирна свинина, люблю я її. Телятина, м'ясо, риба також їм.
Салатів менше їм, якщо чесно. Хоча також люблю їх, але менше їм салати. Інколи виходить три рази в день, інколи п'ять, але це такі маленькі перекуси. Ну, тобто не постійні такі, щоб так наїдатися від пуза, а такі п'ять легеньких прийомів. Ні, як скажу чесно, я не зауважу, скільки раз в день їм. Я якщо їм, то я їм для того, щоб типу, відчувати себе в тіло в формі в енергії. Ти про фільм Арнольда бачив про веганство? Чи може чув, що можна бути профі-спортсменом? Я це чую не тільки від одної людини, а від багатьох людей, що це можна. Думаєш ти, щоб ти перейшов на салати, на веганство? Ну, на рахунок себе, я думаю, що це нереально. Ну, у мене вже такі. Склалася така думка, що потрібно організму м'ясо, адже спалене все, і енергії, і білки, і все, і потрібно це якось поновити. А для того, щоб бути вегетаріанцем і це все поновити, потрібно їсти відрами овес, відрами руколу і так далі, тому подібне. Є, я не спорю, я поважаю цих людей, адже в них сила волі надзвичайно велика. Ну, щоб відмовитися від риби, від м'яса, від яїць, і це постійно їсти салати, ну, це великий респект їм. А ще... Я бачив, що тренування прийшло, ти ні грама води в роті не мав. Це так склалося, чи ти в принципі не п'єш воду під час тренування? Я не п'ю воду, це кажуть тренер, що це інколи погано, що потрібно пити воду. Ну я в кінці люблю пити маленькими ковтками, і дуже багато, але поступово. А до тренування чомусь, ну я себе так запрограмував, що до тренування я не п'ю воду, тільки після тренування. А загалом скільки літрів в день виходить? Після тренування, після інтенсивного, після сьогоднішнього, це як мінімум 2 літри, а за цілий день може бути 3-4. Все залежить від тренування. Якщо два тренування, то 4 літри йде на ура.
З місця, ручка, ножка і кроці. Давай. І кроці ще раз. Стас на карте. Ні-ні, підтяжки просто. Відтянувся, зразу зустрів. Але коли рука летить? Зразу. Ще десь працювати до того? Так, так. Я працюю на щодній роботі, працюю водієм, ну, деяка фірма, не хочу її озвучити, але працюю водієм. Це виходить більше водій-охоронець, так? Ну, я б не сказав охоронець, водій-нянька. Сімейний водій, вожу дітей в школу, в садик забираю. Так.
Досить часто стронгменів, там, змішаних відбористо хлопців, зразу ж запрошують охоронців. Від нічних клубів до якогось бізнесмена, навіть знаю, хлопцям Паші Кордіації пропонували консула охороняти. Це було такі ще пропозиції десь? Я вам скажу, що в нічному клубі я працював. Коли я на ранніх етапах спорту по фліфату я працював охоронцем в нічному клубі, доволі не вдячна робота, адже це постійно треба мати справу з п'яними людьми, які часто не праві, але доказують тим, що вони праві. І в тебе ніяка така робота, що потрібно їх просто успокоїти або вивести легенько за руки. Тобто без штовханини, без рукоприкласти, таке, звичайно, попросити їх вийшло вийти. Такі, щоб людей охороняти там якихось серйозних консулів, ну таких пропозицій не надходило. Та якщо чесно, треба бути більш підготовленим. Це не треба бути якийсь спортсменом, потрібно вміти і тактиці свої, і фізично готовим, і також вчити, можна сказати, і психологічно, типу знати людину, поводки її знати. Ну, не надходило мені таких пропозицій. Ти в 13-му році стартував, фактично тоді такий був невеликий бум і по фріфайту, де ти зразу починав. Це питання, ці бої були хоч якісь комерційні? Ні, більше фріфайт, це він більш не комерційний, він більш такий, знаєте, ну, він хоче про себе розказати людям, показати, це є самооборона, це є і такі фізична культура виховання. Тобто комерції там практично не було. Там це фріфайт конкретно на тому, щоб типу, довести людям, що таке спорт, що такі вільні бої, для того, щоб вони займалися і, ну, і не ходили по підвалах, а конкретно займалися спортом. І... Ти пам'ятаєш, яку ти суму першу отримав за бій? Це було Польща, це було мій 600 євро за вечір. Це оцей, де ти виграв титул, так? Ні, це ще виграв титул, там трішки більше було. Ну, спитав за перші бої, перший бій це мій був в Польщі, і за вечір я отримав 600 євро. Я був такий задоволений, адже до цього я нічого не отримав. До цього такі грамотні кубки були, похвала була. Але перші гроші були, це мої Польщі. Чи можливо тобі зараз повністю перейти в спорт, не працювати, заробляти тільки за рахунок боїв? Надзвичайно важко, тому що ну, втратити роботу легко, а потім попасти на цю роботу важче набагато буде. Ну, потрібно від цього відказатися, потрібно жити спортом практично, це є твоя робота спорт. Зранку до вечора ти потрібно займатися спортом і режими обов'язкові, тобто тобі не можеш позвонити, ти маєш виїхати кудись, як на роботі. Конкретно знаєш, ти встав, зранку зробив пробіжку, зарядку, тренування одне, відпочинок, тренування друге. Ну, потрібно цим жити, це мені вже майже 30 років. Тому що трішки можливо і запізно. Ну, хоча важкі вазі до 40 можна. Кажуть, що суперважкі нормально, це 28-30 стартувати, якраз на 33-34 це самий сок. Ну, можливо, це живо скажу. Так, да, бо кажуть, що ну, тут більше залежить удар, техніка, ніж те, як ти рухаєшся швидко в легких вагах. Там ти можеш не, 1000 ударів викинути, ніхто не впаде. Це правда, і в легких вагах дуже конкуренція. Там молодь приходить, ну, надзвичайно, тобто вже хто постарше, то вже їм тягатися дуже важко, це вже новий рівень, це вже нове, все нове. По факту зараз в Україні точно не можна жити за рахунок тільки боїв, щоб заробити. Нереально. Ну, я таких людей просто не знаю. Знаю, що добивалися, та серйозно такого, таких результатів, яких переводили в UFC, переводили в Bellator, ну, я не знаю, вони якось, ну, вони до цього прагнули, вони це, типу, зробили. Ну, у нас в Україні жити таким. Ну, є бажання, щоб десь там зараз вийти на не далі, не тільки в Польщі, та, а десь там далі, щоб UFC, Bellator, якусь тих організацій, хоча б якусь топ-10 організацій. Звісно, це, ну, це надзвичайно велике бажання попасти, заявити про себе. Ну, хоча б як мінімум Bellator. Ну, для мене це прям такий, ну, не знаю, рівень такого, що мрія, така дитяча мрія збулася. Ти став виступати в Bellator, але ну, ще дещо таке є, що тримає тут поки що на роботі. Франківські особливо спортсмени дуже часто б'ються в Китаї. Я не знаю, кожного кварталу, як мінімум, є новина, франківський спортсмен переміг в Китаї. Вже інколи плутаєшся, хто знову туди поїхав. А це комерційно вигідні турніри туди їхати? Китай так. Китай там є за що їхати, там пропонують хороші гонорари, плюс різні, якщо розіграються пояса, кубки. Це все дуже класно, медійно розкручено. Це, ну, це надзвичайно класно. По-перше, а по-друге, це є інша країна, зовсім наша культура, зовсім наші люди. Для себе поїхати туди подивитися, попробувати щось, ну, це дуже цікава штука і це реально, типу, там, за гонорар можна їздити. Не знаю, точно думаю, точно не скажеш, скільки, але про які суми йдеться від до...
Не скажу. Там все різне, все залежить від рівня спортсмена і від його професійного рекорду, від самого турніру. Є такі турніри, які там часто проводять, в яких є хороші суми, гонорари, на це направлені. А є такі, що одноразові, такі, що раз зробили, і там зовсім інакші суми, можливо. Ну, в кожному по-різному. Це... Конкретно, в тому, де ти був, там, умовно, ти отримав кошти тільки, якщо перемагаєш, чи була оплата за те, що ти приїхав вже? Була оплата за те, що я приїду навіть за програш. Тобто вони цікаві спортсмени, цікаві для того, щоб було хоча б стимул заїхати туди, до них в Китай. Тобто було і за програш, і за виграш. Ну, ціна питання, звісно, відрізняється. Так, от тоді я назву рамки, ти скажеш, відповідають вони чи ні. Це йде оплата проїзду, проживання, плюс суми від програшу, і до якщо виграв в турнірі, це йде від 1000 доларів до 5. Так. Десь таких там. Так, середньо. Скільки загалом на 20-й рік ти плануєш боїв? Це вже до тренера, якщо чесно. Хотів максимально зробити, але щоб без травм тільки. Бо якщо є травми, то автоматично вилітаєш з турніру. Адже ти розумієш, що не можеш готуватися і виступати, тому що тебе там біль чи в нозі, чи в руці, чи в якомусь місці. Ну, якщо немає травм, ну я навіть не знаю, ну хоча б заплануваю 4-5, це як мінімум, зробити хороший турнір.